Лихоліття атеїстичних негод не оминуло і православ'я. Історія цупко тримає у пам'яті і поневіряння священників, і гоніння вірників, відданих вірі праотців. Проте в минувшині були і світлі сторінки. Героєм однієї із них, без сумніву, став світлої пам'яті архімандрит Василій Пронін, на чию честь в обласному архіві відкрито фотовиставку документів та проведено наукові читання. Постать, яка залишила по собі багату наукову, духовну, культурологічну спадщину, вочевидь, гідна найвищої шани. У отця Пруніна переважає досить незаангажований погляд на дуже болючі ключові питання історії, насамперед міжконфесійних стосунків. Якщо порівнювати дослідження католицьких авторів і дослідження отця Василія Пруніна, то я можу без перебільшення сказати, що він таки зумів бути понад конфесійним. Попри певну сакральність, якої набуває у спогадах шанована людина, її об'єктивний образ зберігають ті, хто мав щастя спілкуватися із нею безпосередньо. Світлана Петрівна у далекі 40-ві уже минулого сторіччя слухала настанови духовного наставника, запам'ятавши їх назавжди. Що бросалось в глаза? Це був спокійний, урівновішений чоловік, дуже ласкавий к дітям. І терпіливий, тому що всяко було. Знаєте, він займався зі старшими, молодші там могли мішати. Удивительно ласкавий і такий спокійний чоловік був. Величний старець, що переймався усіма сторонами людського буття, Василій Пронін, за словами владики Феодора, був одним із древніх. Адже йому вдалося навіть Україні перемігшого атеїзму, який всіляко намагався розвести науку із релігією, примирити їх. Зразок збереження людської суті за будь-яких умов і обставин, очевидно, саме той урок, який задав на домашнє завдання своїй пастві архімандрит Василій. Коли було тоталітарне, досить сильне гоніння на церкву Христову, він зміг воплотити в своєму житті і чітко показати в любі часи, незалежно від економічних, політичних, від соціальних будь-яких впливів, людина може жити так, як заповідав Христос Спаситель.